родині у Ані з'явились турботи. Ваня і Саня хек-хек-хе з суботи. Дихати важко, у бронхах мокроти, кашель не в силах удвох побороти. В Ані ані паніки, ані здивування. Знає з Абролом просте лікування. Вані сироп і негайно у ліжко. Сані таблетки з собою в доріжку. Краще дорослому, краще дитині. От і настав повний драйв у родині. Аброл, сироп, таблетки, рок-н-рол.